1 вересня – день першого дзвоника. Школярі та студенти радісно йдуть в свої навчальні заклади. Де ти таке бачив? Розказуй щось інтересне. Добре, але не обіцяю веселої історії. Сьогодні мова піде про те, що вже не повернути. Не повернути з вини людини. Готуйте чай, каву та підписуйтесь на канал. А наприкінці відео я розповім, як ви можете отримати цю колекційну монету із зображенням Снігуря. Перше вересня – це не тільки день знань, а й день пам'яті тварин, винищених людиною. В цей день, 1914 року, у місті Цинциннаті, що в США, помер останній представник голуба мандрівного, найбільш масового виду, коли-небудь знищеного людиною. Голуб мандрівний. Саме про нього піде мова у сьогоднішньому відео. Але спершу загальна інформація. За останні 400 років через нерозумну людську діяльність з лиця землі зникло понад 60 видів ссавців, а 120 загрожує вимирання. Зникло 94 види птахів і під загрозою вимирання понад 200. Питання до вас, мої глядачі. Чи робити мені відео про вимерлих тварин? Які вони були та як так сталося, що ми їх більше не побачимо? Пишіть про це в коментарях, а спонсори можуть писати у спеціальних чатах. Отже, що ж це за такий голуб мандрівний? Куди він мандрував? І як так сталося, що найбільш чисельний вид Північної Америки зник з лиця землі? Спочатку про зовнішній вигляд. У цих птахів був характерний статевий диморфізм, що не характерно для більшості голубоподібних. Самки були менші, тьмяніші і мали коротший хвіст, на відміну від самців. Класика. Довжина тіла сягала 39-41. Во-во-во, стопе! Заспокійше! Нікому не цікаво! Захочуть загуглять! Про поведінку та назву. Цей вид був схильний до постійної міграції у пошуках поживи, місць гніздівлі та ночівлі. У північному Онтаріо в 1866 році зафіксували зграю шириною 1,5 кілометра, а довжиною 500 кілометрів. Проліт цієї зграї тривав 14 годин і у ній зафіксували 3,5 мільярди птахів. Переважно зграї були настільки великі, що під час прольоту закривали собою небо, а коли мочилось на гніздівлю, ламали гілки діаметром до 30 міліметрів. Загалом голуб мандрівний тихо мирно існував як найбільш масовий вид Північної Америки, хоча на нього й полювали індіанці заради м'яса та пір'я. Але це ніяк не впливало на популяцію, адже полювання було помірним і не перевищувало приріст нових особин. З появою колоністів справи кардинально змінилися. Звісно, не в ліпшу сторону. Відразу почався відстріл цих птахів, адже це на той момент був найлегший спосіб здобути трішки м'яса. Голубів запасали на зиму, їх солили та маринували. А вже на початку 19 століття почався промисловий відстріл. Будували спеціальні заводи та інші підприємства по переробці дичини. Навіть був сконструйований новий тип рушниць, який міг за один вистріл вразити велику кількість птахів. А також проводилися змагання, де нагороджували тих, хто вб'є за один постріл якомога більше голубів. Колоністи навіть стихійно годували голубами свиней, і ті активно гладшали. Це вважалося успіхом. Але далі пішло щось не за планом. Спочатку зниження кількості популяції відбувалося поступово із 1800 до 1870-х років. Проте в період з 1870-х по 90-ті роки воно набрало катастрофічних масштабів. У 1881 році в парку Нью-Йорка було проведене розважальне полювання на голубів, а вже через 30 років вид зник з обличчя планети. Варто зауважити, що зникнення цього виду сталося не лише завдяки полюванню, а й завдяки знищенню місця гніздівлі. Люди активно випилювали старі дерева цілими лісами. Отже, щоб охороняти якийсь певний вид, потрібно охороняти і інші організми, з якими він пов'язаний. Наприклад, голубу потрібно десь живитися, а десь мати місце для ночівлі та розмноження. Останнє масове гніздування голуба спостерігалося у 1883 році. Останній голуб у дикій природі був вбитий у 1899-му. І нарешті останній, в прямому сенсі цього слова, птах Марта помер у місті Цинциннаті 1 вересня 1914 року. До речі, ім'я птах отримав в честь дружини першого президента
Марти Вашингтон. Люди ще довго не могли повірити, що саме вони стали причиною вимирання цього виду. Ще довго будували гіпотези про відліт та загибель чи то над Атлантичним океаном, чи то над Північним полюсом, а потім довелося прийняти гірку правду. Справжньою і єдиною причиною загибелі цього виду стали саме вони. Зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово, одноразовими платежами на картки або платною підпискою на Buy Me a Coffee чи на YouTube. Дякую вам за це. Завдяки вам я можу робити ці відео частіше і якісніше. А якщо і ви хочете підтримати цей канал фінансово, номери карток та відповідні посилання в описі та в закріпленому коментарі. І про розіграш монети. В минулому відео переміг ось цей коментар. Прошу автора його написати мені в інстаграмі або іншій соцмережі. А якщо ви хочете отримати цю колекційну монету з острова Сан-Фелікс із зображенням снігуря, вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео у своїх соцмережах. Крім того, якщо вам не тяжко, підписуйтесь і на мій інстаграм. Дякую за перегляд, а ви знаєте, як підтримати це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки та поширюйте друзям, щоб YouTube активніше його рекламував і воно набрало хоч якісь перегляди. З вами був Вадим, до нових відео!